У студії новин для вас працюють Василь Скрипка і Світлана Магас. Вітаємо. За вихідні на Прикарпатті померло 7 людей із підтвердженим діагнозом COVID-19. Про це повідомив головний санітарний лікар Івано-Франківщини Руслан Савчук. За його словами, усі померлі – чоловіки. Рожнятівський район, 38 років, пацієнт. Місто Івано-Франківськ, 78 років, 59 років, 59 років та 54 роки. Галицький район – 61 рік, Інвернянський район – 55 років пацієнти. Можливо, це буде якось так трохи дивно виглядати для декого чи для багатьох, що там дійсно були супутні захворювання, але так, там були супутні захворювання, які, я вважаю, були основними, а вже як інфікування коронавірусом, це вже було якби другорядне, і, на жаль, такі випадки мали місце як летальні. За даними Міністерства охорони здоров'я, нині в Україні хворіє 2912 людей. Із них 325 нових випадків за останню добу. Ще 97 одужали, а 92 людини померли. Зараз ви бачите, де є саме підтверджені випадки. У Івано-Франківській області зафіксували 300 випадків захворювання на коронавірус. 12 жителів області одужали. Серед них чоловік, якому 89 років. У Івано-Франківську підтвердили випадок захворювання на COVID-19 у 17-річного підлітка. Підлітка, за словами міського голови Руслана Марцінкова, неповнолітній із багатодітної сім'ї. У матері діагноз підтвердили раніше. Жінка лікувалася вдома, бо у неї легка форма коронавірусу. Також серед прикарпатців, у яких лабораторно підтвердили COVID-19, 46 медичних працівників. Про це на щоденному брифінгу в облдержадміністрації повідомив тимчасовий виконувач обов'язків голови ОДА Віталій Федорів. 19 випадків в місті Івано-Франківську і 27 у інших районних закладах. З цих 46 випадків лікарі 18. Середній медперсонал, тобто це медичні сестри, лаборанти, акушерки, 21 і молодший медичний персонал 7. Ну і окремо ще, на жаль, є і один працівник лабораторного центру. На позачерговій сесії міської ради розглядатимуть питання про скасування податків для місцевих підприємців. Зокрема, єдиного податку – плати за рекламу носії та оренду комунальної власності. За словами міського голови Івано-Франківська Руслана Марцінкова, 15 квітня на виконкомі також спростять розгляд заяв підприємців у ЦНАПі до 10 днів. Підтримує влада також і комунальні підприємства. Ми ті кошти, які будуть залишатися, ми все-таки будемо спрямовувати на інфраструктурні проекти, тому не дивуйтеся, що зараз ми десь заключимо ряд угод, але в першу чергу це на озеленення, двори, тротуари, тобто ті роботи невеликі, де можна максимально залучити людей до роботи. Ну і також ми передбачаємо підтримку комунальних підприємств, ті, які зараз працюють, які зараз будуть витягувати на собі поточний ремонт доріг, бо ми не можемо собі дозволити, скажімо, капітальні роботи, інші роботи по благоустрою, тобто в першу чергу підтримка комунальних підприємств, бо це теж робочі місця. Також міський голова Руслан Марцінків сьогодні повідомив, що доплати медикам за роботу під час карантину виплачуватимуться із місцевого бюджету. За його словами, відповідний лист отримали від Міністерства охорони здоров'я. Далі у випуску ми говоримо про такі події. Майора Галицького відділу поліції впіймали на браконьєрстві. При цьому було виявлено двох людей, які безпосередньо в тепловізор, ми це добре бачили, здійснювали незаконний вилов риби сіткоснастевим знаряддям лову. У Івано-Франківську тричі на тиждень безкоштовно годують малозабезпечених. Людина приходить, забирає їжу, не затримуючись, йде далі. Знову ж таки, ми також у масках, у рукавичках. Майора Галицького відділення поліції затримали за підозрою у браконьєрстві на річці Лімниці поблизу села Шевченково Галицького району. Про це сьогодні нашим кореспондентам розповів начальник обласного управління Держагентства рибного господарства Любомир Стримбіцький. За його словами, працівники обласного управління Держагентства рибного господарства виявили групу людей, які ловили рибу під час нересту браконьєрськими сітками на річці Лімниці. Серед них – працівник поліції. Штраф за браконьєрство від 340 до 680 гривень. Окрім того, за кожну рибу треба сплатити державі 600 гривень. Більше розповість Оксана Василик.
102 рибини підуста вагою 33 кілограми, 5 браконьєрських сіток завдовжки 35 метрів кожна, гумовий човен з веслами – усе це рибпатрульні знайшли в багажнику автомобіля, що належав людям, які незаконно виловлювали рибу. Усе це рибоохоронний патруль вилучив. Наші працівники здійснили рибоохоронний рейд згідно наказу разом з громадською організацією «Скеля». При цьому було виявлено двох людей, які безпосередньо тепловізорами це добре бачили, здійснювали незаконний вилов риби сіткоснастевим знаряддям лову. Вони дочекалися, коли ті підійшли до автомобіля, погрузилися в автомобіль і автомобіль затримали. За кермом автомобіля знаходився працівник поліції Галицького відділку. Любомир Стрембіцький каже, 9 квітня у рибоохоронного патруля на Бурштинському водосховищі екологічна інспекція разом з поліцейськими вилучила моторний човен та службовий автомобіль «Нива». Я висуваю підозру, що саме вилучення плавзасобу – це було перешкоджання нашій законній діяльності по виявленню фактів браконьєрства на території Галицького району. Тому що підстав законних вилучати не було, тому що мої люди мали всі відповідні документи на здійснення рибоохоронного рейду на той час. Оксана Василик, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Як телефоном розповіла речниця обласної поліції Христина Максимчак, за цим фактом триває службове розслідування. Поліцейського від роботи не відсторонили. Представниця Державної екологічної інспекції Карпатського округу пообіцяла прокоментувати цю ситуацію завтра. 15 адміністративних протоколів за порушення карантину склали поліцейські області за вчорашній день. Про це сьогодні розповів начальник обласної поліції Володимир Голубош. Порушень значно було менше, ніж в такі звичайні дні. Якщо по 30-40 повідомлень поступає від громадян про порушення, можливі порушення, як і їхніми сусідами, так і якимись магазинами, де там можуть бути скупчення людей, то за вчорашній день при онлайн-богослужіннях, які відбувалися по церквах, було всього-навсього 2 повідомлення, і то вони носили інформативний характер. Це по місту Івано-Франківська, а також по Яремчі. Захисні щитки для медиків та кисневі розгалужувачі для лікарень виготовляє франківський волонтер Олексій Трилевський разом із сім'єю та друзями. Також під апарати штучної вентиляції легень адаптують маски для підводного плавання. Як допомагають медикам, дізнавалася Тетяна Куліковська. Виготовляти захисні щитки для медиків Олексій Трилевський розпочав 2 тижні тому. За цей час доставив медикам приблизно 4 тисячі таких щитків. Мої сусіди, реклама-центр в місті Івано-Франківськ, мають таке обладнання. Вони на даний момент працюють в закритому режимі. Я зміг з ними домовитись, щоб на їхніх потужностях виготовляти такі захисні щитки, а збирати вже вдома. За перший день 123 захисних щитка. Я одразу їх відвіз на швидку допомогу, в інфекційну лікарню і ще в одну лікарню. Допомагали Олексію збирати засоби індивідуального захисту його дружина та донька. Спочатку команда власним коштом виготовляла щитки, а потім почали грошима допомагати небайдужі. Ми всі тут сиділи і, можна сказати, по 12 годин в день ми робили захисні щитки. Щоб інші могли допомогти медикам, чоловік у мережі Facebook запустив челендж «Підтримай медиків» та розмістив в інтернеті відео, в якому розповідає, як швидко і недорого можна робити щитки в домашніх умовах. Також Олексій виготовив розгалужувачі до кисневих систем у лікарні. Завдяки винаходу до одного кисневого крану можна підключити одразу 3 апарати штучної вентиляції легень або ж 3 кисневі маски. Позаминулої суботи всі втрьох, звичайно, там мали захисти, там і наші захисні щитки, ми мали накидочки, рукавиці, ми пішли монтажити. Значить, ми за суботу встановили 11 таких розгалужувачів, підключили, знайшли там, можна сказати, таку схему, як можна підключити апарат Боброва стандартний до цього розгалужувача. Оскільки апаратів ШВЛ у лікарнях небагато, волонтери вирішили під них адаптувати маски для підводного плавання. Ми зробили такий універсальний адаптер під маску для снорклінга. І потім далі пішов запит, що потрібно зробити цю маску для снорклінга, адаптувати під апарат Боброва, банально під зволожувач кисню.
Тоді вже Юра Іщук, він займається більше 10 років 3D-друком, проявив свої такі інженерні здібності і зробив один універсальний перехідник. 5 масок ми вже передали, значить, ще є запит на 2 маски. Тетяна Куліковська, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. 200 респіраторів, 80 захисних щитків, 50 захисних окулярів, 10 літрів дезрощену та понад сотню нітрилових рукавичок розвозить по селах та селищах Грожнятівщини голова громадської організації «Молода просвіта», кандидатка медичних наук Євгенія Бардяк. Сьогодні відбулася друга поїздка. За день вдається побувати приблизно у 15 населених пунктах. Засоби індивідуального захисту Євгенія передає для медиків, працівників пошти та священнослужителів. Ці люди є найбільше в групі ризику, адже вони контактують з великою кількістю людей в будь-якому випадку. Хоча зараз, звичайно, карантинні заходи, але все одно по своїй діяльності вони змушені контактувати з великою кількістю людей. Вони отримують від мене власне респіратори з захистом FF2 і для тих, хто менше контактує з людьми, FF1. Також ми забезпечуємо щитками захисту, окулярами захисними відповідної якості. Від 3 до 8 років ув'язнення може отримати начальник сектора реагування патрульної поліції одного із відділів обласної поліції. Правоохоронець у травні 2019 року вчинив дорожньо-транспортну пригоду із потерпілою на території Яремчанської міської ради. Про це телефоном кореспондентам Суспільного розповіла спеціалістка по зв'язках із громадськістю територіального управління Державного бюро розслідування, розташованого у Львові, Зорислава Тивін. Територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого у місті Львові, повідомили про підозру правоохоронцеві. Цього тижня вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу та вжиття інших заходів забезпечення кримінального провадження у відповідності до кримінально-процесуального законодавства. Найближчим часом обвинувальний акт буде скеровано до суду. Правоохоронець підозрюється в порушенні правил безпеки дорожнього руху, що заподіяло терпілому тяжкі тілесні ушкодження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Кореспонденти Суспільного написали запит на доступ до публічної інформації, аби отримати коментар від речниці обласної поліції Христини Максимчак щодо того, чи працює ще цей правоохоронець поліції чи ні. Спільнота Святого Егідія збільшила кількість днів безкоштовної роздачі їжі для малозабезпечених людей, яку проводять під час пандемії. Про це розповів представник цієї спільноти Іван Хорук. За його словами, якщо раніше вечері влаштовували в середу та п'ятницю, то тепер додали ще один день – четвер. Кількість людей, які приходять отримати їжу, також збільшилася. Зокрема, в п'ятницю на вечерю прийшло близько 70 людей. Як вона проходила та що змінилося у роботі волонтерів спільноти – далі дивіться у сюжеті. До вечері, яку традиційно спільнота Святого Егідія влаштовує о 19:00, залишилась година. За цей час волонтери приносять страви з місцевих ресторанів, отримують їх безкоштовно, також докуповують необхідні продукти та готують бутерброди. Ми розраховуємо на 80 людей, тому бутербродів близько 200. До приготування їжі долучаються і жителі Івано-Франківська завдяки акції «Допоможу, чим зможу», яку члени спільноти створили на початку карантину. Люди можуть приготувати їжу вдома і передати волонтерам або ж просто перерахувати гроші на картку спільноти. Саме завдяки акції франківка Мар'яна Вершиніна дізналася, що волонтери потребують допомоги, тому вирішила зробити бутерброди. До приготування долучила і сина. Разом з сином ми приготували 60 бутербродів, він разом зі мною це все робив, ми разом ходили в магазин, купляли продукти також, і ми разом це все готували, разом запаковували. Євгенія Бардяк також вперше допомогла спільноті Святого Егідія. Зізнається, на початку хотіла просто перерахувати гроші на картку спільноти, однак згодом вирішила сама приготувати вечерю для малозабезпечених людей. Ну, у мене проста їжа була, чесно кажучи, це просто гречка і курячі стегна, але я хотіла, щоб, ну, щоб було і м'ясо, бо я знаю, що це смакує людям, і щось таке, що, можливо, корисне. Сама зготувала все, хоч я, чесно кажучи, не часто готую. Сьогодні також є страви, які приготували небайдужі франківці. Волонтери кажуть, для вечері, яка зараз розпочнеться, їжі вдосталь. І як розповіла Світлана Зарічна, яка часто приходить сюди поїсти, годують тут добре.
Є і перші, бульйон, борщик, гречка, файна з печінкою, відбивні, куреченішки, салати. Гарно, да. Булочки, печення, бутерброди з ковбасою. Я вам скажу досить щиро, у моєї мами пенсія. Брат то робить, то не робить. Я таке саме. І тяжко на мамину пенсію, і квартиру заплатити, і їда, то все. Ну, вибачте, гроші не резинові. На Майдані Шептицького сьогодні зібралося близько 70 людей, розповідає член спільноти Святого Егідія Іван Харук. До карантину приходило 45-50. Щоб черга рухалася рівномірно і люди не порушували правил карантину, волонтери на площі намалювали квадрати, відстань між якими 1.5 метра. Ті, хто приходять на вечерю, повинен стати в квадрат і підходити по їжу по одному. Коли весь ряд отримує пакунок, підсувається інший ряд. Людина, яка десь пропускає, будемо так говорити, до їжі, вона має антисептик, вона має рукавиці і маски. Це ви їх забезпечуєте? Так, нас забезпечують волонтери всі бажаючі, ми відповідно на час роздачі також роздаємо. Значить, обрискує руками антисептиком, руки обрискує. Людина приходить, забирає їжу, не затримуючись, і йде далі. Знову ж таки, ми також у масках, у рукавичках. Діана Коржук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Наразі це усі новини. В студії для вас працювали Василь Скрипка і Світлана Магас. Бережіть себе.